Починаємо. Слава Ісусу Христу! Я передам чергу нашому академкові і почесному голові товариства Святої Софії Курницькому. Я хочу, щоб ми всі стали і ми відправимо Отче наш за цінності нашого архітектора, інженера, чоловіка Уляни Мазуркевича, який прийшов Богові служити, видно, що йому треба щось там в небі зробити з боку архітектури. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дуже дякую. Благодарю вашого нашого академіка, що провів на сьогоднішній спеціальний вечір. Прошу. Це щось так мінорно, не? Шановні пані і панове, я сьогодні мав заплановано показати вам два фільми. Один – це, що зробили колись ми тут про український Ukrainian Christmas Story виконали ми. Що ти показуєш там? Та я бачу його. I'm fine. Так, бачиш, я моя жінка тебе чинить. Ти на те навіть собі не заслужив. І ми... Я думав, що я маю в своєму архіві зал дуже багато є цікавого матеріалу з інтелектуального життя Філадельфії, що я маю саме той відеоташмо тої програми, яку я вам роздав, Ukrainian Christmas Story англійською мовою, що тут вони показували на 6-му каналі як Special Christmas 40 років тому. На жаль, виявилося, або на щастя, що не була та програма, але зато була програма «Діалог» з тої самої станції, коли на тій програмі виступали покійний, на жаль, Мирослав Лобунька, я і один священник, який тим провадив, священник Англіканської церкви Олдрич, Кеннет Олдрич. Так що це буде цікаво, і то колись при нагоді я то передам Святій Софії і побачимо, що буде. Я хочу зробити коротенький вступ до того, що ми сьогодні тут будемо бачити, але одночасно також сказати декілька слів, що воно означало тоді, в ті часи, коли ми це робили, і як це сталося. Сталося це з Рамени Ласал, де, як знаєте, я перебув майже ціле своє життя з маленькими перервами в Європі і інші. І це було в 70-х роках. Кожної п'ятниці сходилися деякі професори, між ними професор Лобунька, вже згаданий, я, Блументаль, який був шефом відділу нашого, навіть з Богом спочиває також дуже файна людина, Геррі Клейбо і інші. Часом був і Парфецький, але його, звичайно, жінка не пускала надовго, так що він тільки так показувався проформа, нюхнув коня і то було все. І одного разу була там дуже така цікава розмова. Клейбо
приніс з собою каталог різних проєктів на так звані меншості, що перебувають в Америці, з їхнього культурного життя. Читав він то нам, звернувся до мене і каже, дивися, тут все є. Каже, і кубанці, і іспанці, і всяка інша холера, а українців нема. А то вже було по якому другому, третьому коняку. Я кажу, а то що ти тим хочеш сказати? Він каже, ти повинен щось зробити тут. Ти наш український лідер. То Клейборський був, він то ще є єдиний з тої шайки, що живе, здається. Крім Пефецького і мене, очевидно. І ми вирішили тоді вже трошки підпити, зробити фільм про українську культуру Філадельфії. І уряд мав за то заплатити, так званий American Heritage Program. Це не буду багато часу забирати, того ми можемо поговорити ще після. Але знаю, що взявся я на другий день, голова мене боліла, але обіцяв, то взявся я до роботи. Скликав комітет такий, почали ми обговорювати справу і зробили скрипт і проєкт, який коштував, пригадую собі, щось $110,000. Тоді, в ті часи, 70-ті роки, це були великі гроші. Але все одно, ми то досить довго писали ще там, і назад, і всякі ті, і нарешті ми зложили то. Покійний Вовонька, а я сугерував тоді, що вони взяли Марка Тарнавського, який розуміється на фільмах. Він тоді був у Філадельфії і мав ту компанію Q-Tar. І так, крім того, Бабуньки донька, і я служила нам тоді як такий локейшн менеджер. Ми зложили цю екіпу, достатньо багато того було, ми зложили свій бюджет, на тим я чіпито не розуміюся. Але ті колеги мої і вислали то до Вашингтону. Я був певний, що з того нічого не буде. Але десь такого за півроку, чи що, приходить до мене лист і пригадую словами «Unfortunately, we're not able to». Я собі думав, я то знав, то що зробити. Але, каже, якщо ви бюджет обітнете на 50%, то ми можемо вам дати замість на 1 годину програму на півгодини. І, очевидно, ми погодилися, почали працювати і прийшов, так, став, той фільм зродився. Фільм не є щось таке, щоб нагороду Оскара там дійсно. Але він зробив величезне враження на дуже багато людей. Я скажу вам, записав то з архіву десь передвчора, що його показували не тільки в різних бібліотеках, дитячих таборах, подібних установах, але також і на телебаченні. Перше місце, де його показували, це був Jewish Old Age Home в Кендені чи десь тут. Тому, що мене тут дуже здивувало, але добре було публічності. Потім телевізія, крім Філадельфії, який я, на жаль, не маю копії з того показу. Може, десь вона ще є, може, десь знайдемося. Крім Філадельфії, цей фільм показував Джерсі Сіті, Нью-Йорк, Чикаго і Канзас Сіті. Чого в Канзас Сіті? Сам не знаю, хто там був, а був. І воно навіть дослужилося того, що був такий сенатор Проксмайер. І Проксмайер був жахливий, шкода, що вона не мала, вона, напевно, його особисто знала. Проксмайер був жахливий критик, гострий критик уряду, що уряд дає гроші задармо. І він нас згадав, як можна на Україні. Ми були страшно горді з того. Клейбор і я, що
що вони хочуть ніби нам підкинути, що то є гроші, які витрачені, а ми все ж таки думали, що то своє зробить. Місце, де ми то робили, то була хата, дім покійний панства Генгово на 16-й вулиці, може хтось ще пригадує Петро Генгово. І той фільм зробив, я думаю, багато було клопоту з тим. Ми переписували, ми робили voice-over, ми скрипт сварився, я сварився з Марком часто про то. Але що воно є? Воно є задовільне з тим, що дуже багато то бачило. Уряд був задоволений і ще додав мені 10 тисяч за який, я вже забув, що то було. На платформі. Можливо. І багато людей нам допомогло. Я маю записаний тут, але я волію тепер вже вас більше не трудити, а прямо показати фільм, а потім Іко скаже, він був зіркою того фільму. Цілком так, як би сказав, не хотячи. Бо там сталася одна із історій, яка ми мусили тоді ключовий фокус переробити на нього. Іко десь скаже після фільму кілька слів, а потім буду вдячний, коли ви ставите мене деякі питання. Так що прошу дуже, Стів, let it roll. В 70-му чи 81-му році. So, від того часу, I just didn't dwell on it, як то кажуть. Прошу? Майже 40 років. Слава Ісусу Христу, добрий вечір. Ті, що мене не знають, я називаюся Ілля Лобунька. Я хотів трохи тут спростувати одну річ, що професор Рудницький сказав. Поки що тільки одну. Я не був зіркою цього фільму. Фільм є зіркою цього фільму. І всі, які брали участь в ньому, як колектив. Я ще хочу про це дещо сказати. І про знімальний колектив, тобто знімальну групу, про технічну і, власне, акторську, власне, групу, колектив. Але я, по-перше, надзвичайно вдячний, що ви всі прийшли. Я вас вітаю. І я би хотів якось так почати, може не так дуже традиційно, оскільки мені припала надзвичайна честь і приємність виступити сьогодні тут перед вами у цьому історичному будинку. Вперше, до речі, в моєму житті, щоб виголосити кілька слів про фільм, який ви щойно побачили, то я все ж таки дозволю собі, якщо ви не проти, I hope, почати свій виступ не зовсім до теми, але я обіцяю, що це не буде занадто довго, бо я не хочу вас затримати, я знаю, що вже темно, там чекають різні goodies для нас, я не хочу вас нудити. В той же час я хочу говорити так само двома мовами, якщо можна. У нас тут є неукраїномовні гості, які дуже цікавляться українською культурою. So please bear with me. I will also speak in English if that's okay, because we do have guests here who are real big fans of Ukrainian culture. You're the star. You can do it. No, I'm not the star, but I think it's only fair, and I think our guests really deserve the full 9 yards. So if you bear with me, this won't be long, but I just want to say a few words. З цього приводу я хотів би дослівно виокремити кількох осіб, які є тут присутні сьогодні. Де Марко пішов? Окей, то вже... Окей, all right, okay. Why don't you just talk in English? Is it perfectly fine? Okay, well, some things you need to say in Ukrainian. Те, що треба по-українськи. По-перше, я вдячний пані Оксані Кубулей, яка ще десь 1,5 місяця тому назад згадала мені про той факт, що фільм буде висвітлений сьогодні у цьому історичному приміщенні. Таким чином, можна сказати, що пані Оксана була, власне, тією особою, яка відновила, чи навіть повернула мені поняття і взагалі саме існування і суть цього фільму
у мою свідомість, чи у моїй свідомості. Тобто, що я маю насправді на увазі? Сам фільм, так як я вже згадував, я востаннє бачив ще десь так 37-38 років тому назад. Якщо чесно, то фільм я оглянув також тільки 2 рази. So what I would like to do is I just want to thank Mrs. Oksana Kubulay for mentioning the fact that this film will be screened here today, and also for literally just reinstilling in my consciousness this film. I mean, I didn't think about it after it came out. I didn't dwell on it at all. I never talked to anybody about it. And when it premiered, okay, so a brief timeline. So the film was shot, I believe, like October, November in 1979. I remember LaSalle University got the grant in October, and they started filming, obviously, because it was the fall. So they started shooting around November. I was really glad because I got a couple days off from school. I had just started high school. A really good high school, by the way, I just want to say. LaSalle High School, де так само професора Рудницького син ходив, і пані доктор Зейнічерник, які ми всі знаємо, так само сини закінчили. So, but it was a great school, but I was just lucky to get like 2 days off. Because we had to obviously shoot during the day, during the evening, when I would come home from school, and also on weekends. So we had to everyone had to sort of accommodate everyone else's schedule. But we managed to do it. It was great. It was a really great project and a really great group effort, and I want to talk about that a little later, ще трошки пізніше. Отже, чому я згадав, що я тільки 2 рази бачив фільм? Я не люблю на себе дивитися, якщо я десь є на якійсь стрічці, мені це незручно. Є багато акторів, які так само не можуть. So I was just mentioning the fact that I haven't watched this film in over 38 years, simply because I have a hang-up. I have a hard time watching myself on film. Not that I want film a lot, but there are actors who just have a difficult time doing that, and I'm actually one of them. So thank God I'm not an actor. In any case, стосовно, власне, того факту, що я так довго не думав про цей фільм, але рівночасно вдячний всім тут, і професору Рудницькому, який так само мені особисто вислав запрошення прийти вже після того, як Оксана мені згадала взагалі про цей фільм, то я мушу тут ще так само признати одну річ, що мені соромно і стидно признати, що я до тієї міри занедбав своє особисте поняття і свідомість стосовно цього фільму, що уявіть собі, що я навіть своїй рідній дружині ніколи не був згадав про існування цього фільму. Хоча ми вже одружені 15 років. Вона дослівно щойно десь 10 днів тому взагалі довідалася про саме існування цього фільму. І, м'яко кажучи, можна констатувати, що вона була не тільки трошки здивована. I don't want to say she was pissed off, але вона була, трошки заскочена, вибачте за слово. So I just want to say that I haven't, the fact that I hadn't dwelled on this film, I hadn't talked about it, I hadn't seen it, I hadn't mentioned it to my own wife, who I've been married to for 15 years, who unfortunately is unable to be here today because she's in Ukraine, and she's been there pretty much since February because of a family situation, so unfortunately she truly regrets that she wasn't able to be here today, but I know she will see the film. I will promise to show her the film someday. Я колись обіцяю показати дружині фільм. По-друге, з цієї нагоди я хотів би, власне, висловити свою глибоку подяку 2 своїм учителям, а саме докторові академікові Рудницькому, який був моїм вчителем української літератури в суботній школі українознавства і моїм професором німецької літератури при Ласальському університеті. Власне, я хочу, згадати професора Рудницького і інших осіб, і це тому я це тепер використовую цю нагоду, бо я ніколи це не мав можливість зробити перед тим, і тому що я стою тут перед вами, то я хочу використати цю нагоду. Професор Рудницький подав мені базовий вступ і відкрив мені двері, дослівно двері до української літератури, до нашої літературної спадщини і взагалі до наших українських літературних
скарбів і шедеврів. Професор Рудницький дуже талановитий викладач. Він вміє зацікавити вас, захопити вашу увагу і вдалим способом подати важливу інформацію. So I just wanted to take a few minutes here to thank one of my teachers and mentors and professors. This is a very emotional moment for me, for many reasons. And I just wanted to express my sincere gratitude to Professor Rudnicki for everything that he's done and been to me and my family. He's an excellent lecturer. He knows how to grab your attention and he makes things interesting. At the same time, рівно ж я хотів би також подякувати доктору Юрієві Перфецькому, який був моїм вчителем української мови в суботній школі українознавства і моїм професором російської чи російської мови також при Лисайському університеті. Мушу признати тут, чи нам це подобається, чи ні, але моє базове знання російської мови мені особисто дуже придалося пізніше в житті. Особливо тому, що я жив, працював і студіював в Україні протягом 16 років. І через те, що я так довго там був, очевидно, що я стикався з російськомовним власне, світом, народом. Спочатку я жив у Києві, потім у Львові, і тоді знову в Києві. І з цього приводу я також мав унікальну приємність об'їхати дослівно цілу Україну. Тобто мені дійсно пощастило відвідати кожну область України, включно з Кримом. Ще ті загарбники на півночі забрали від нас, я сподіваюся, тимчасово наш Крим. Отже, ще раз вам двом величезне спасибі. Я дійсно кланяюсь перед вами, пане професоре, пане професор Перфецький. So, I just want to thank Professor Profetsky as well, who was my teacher in Ukrainian at the Saturday school, and also my professor of Russian at LaSalle. And getting the basic Russian training really helped me, particularly since I lived in Kyiv and I visited all the oblasts of Ukraine. So I just wanted to take that moment to really express my sincere gratitude. Тепер щодо самого фільму. Я обіцяв, що я так само скажу дещо про фільм. Я маю тільки надзвичайно приємні спогади про цей цілий проєкт. Now about the film, I have only wonderful memories, very fond memories of the entire project. Now, I have to admit, я мушу признати, що відносно різних, власне, адміністративно-менеджментських рішень, які торкалися фільму, то я насправді нічого про це не пам'ятаю. Бо я ніколи нічого про це і не знав. Наприклад, про так званий кастинг, то я досі не маю поняття, хто робив остаточне рішення щодо моєї участі у самому фільмі, але я є надзвичайно вдячний тій особі чи тим особам, які це зробили і дали мені можливість зіграти в цьому фільмі. По-перше, так як професор Рудницький вже натякав, я думаю, що на фільм слід дивитися з певної перспективи часу. Цей фільм є, очевидно, продукт свого часу. So like Professor Rudnicki reiterated, I think you have to look at the film from a certain perspective of time. I think it's a real product of its own time. I mean, we have to remember that this was 1979. The Soviet Union was still very much around. I mean, it was the period of stagnation. Але хто насправді тоді говорив чи писав про Україну чи українців взагалі, чи тут, чи де-небудь у вільному світі? Хіба що не протестували перед якоюсь амбасадою чи перед нашими церквами з однієї чи з другої причини? I mean, really, there wasn't that much. So, і так само, фільм не претендував, очевидно, та і так само сказав професор Рудницький, на Оскара. Тобто це не мав бути наступною Касаблянкою чи розвійні вітром Gone with the Wind, чи навіть якимось українським варіантом американської класики різдвяного жанру, як, наприклад, Miracle on 34th Street чи It's a Wonderful Life. I mean, that wasn't the intention of this film. Навпаки, це був просвітницький фільм. This was a film of enlightenment. It was an educational film. Іншими словами, якщо фільм дійшов до тих осіб і до тих організацій, на яких він був спрямований,
так як професор сказав, що дуже багато організацій, установ все ж таки бачили цей фільм протягом останніх тих років. Тоді, якщо він, власне, дійшов, то мені здається, що з перспективи того часу фільм досягнув свою ціль і сповнив свою функцію. Бодай тут для нас, для нашої діаспори. У всякому разі, пригадуючи собі цей фільм і той цілий знімальний процес, мене завжди вражали два наступні феномени. So, in remembering this film, which I actually didn't watch now, I heard a little bit of it, but I didn't want to watch it, because I wanted to have the memory of the past. I think there's a certain charm to that. I probably would have, if I had viewed the film today, I probably would have a totally different, sort of approach to it. So I wanted to keep it what it was to me before. And it was a wonderful, wonderful project in so many ways. I had just gotten back from Europe. I was in Rome and Italy for 2 years, and although I'm very grateful to my parents for sending me to a seminary, but it was good to be back. I was very homesick there. Просто було дуже приємно знову бути в Америці, бути в свободі, в новій школі, і просто тішитися і насолоджуватися життям. Щодо самого колективу, як акторського, так і взагалі технічно-знімальної групи. Це був дійсно чудовий колектив, цікаве зібрання людей, які зійшлися створити щось унікального, яке ніколи перед тим не існувало в нашій громаді. So like I mentioned, it was a wonderful project. It was a wonderful amalgamation, a group of people getting together, very committed, very devoted to just create something unique in our community, something that had never existed before. По-перше, мене вражала сама етнічна різноманітність самого робочого колективу. В першу чергу технічної знімальної групи, про що я вже згадував. Наприклад, оператор був чеського походження, режисер, очевидно, українського походження, звукозаписник жидівського, чи, як кажуть в Україні, єврейського походження. І один з так званих знімальних асистентів, one of the production assistants, був італійського походження. Я пригадую, що його сестра, того італійського асистента, вона мала hoagie shop в Нью-Джерсі. І він раз зробив дуже нам несподівану приємність і приїхав і привів всім, вона подарувала всім hoagies. So it was very nice. It was just a very nice atmosphere all around. Oh, I'm sorry, you weren't there that day. That's true. You weren't on set. You weren't on set that day. So what I wanted to say, it was a very eclectic and interesting mix of people of different ethnic backgrounds that really struck me at that age, because I had just turned 14 when in October of that year when we got the grant. I was 13 going on 14, and I started sort of more appreciating my ethnic background, my identity. So it was interesting that the cameraman was of Czech background. The director was obviously Ukrainian background. The sound man was Jewish, and one of the production assistants obviously was Italian. Але рівно ж акторський колектив також включав, наприклад, етнічних українців, які вже мали акторський досвід. Тут я маю на увазі, очевидно, пана Лесняка з Нью-Йорку, сьогодні, на жаль, вже покійного, який, на мою думку, насправді був вроджений на цю роль, тобто він грав чоловіка, який, так як ви бачили, був поважно хворий. І насправді він був досить худор'явий. Отже, він дуже підходив на цю роль, так і мені здається. Очевидно, також треба згадати нашу рідну пані Надію Оранську з Філадельфії, яка була надзвичайно приємна, терпелива і вічлива людина протягом цілого знімального процесу. Я маю надзвичайні спомини взагалі з нашої так званої інтеракції. So what I just wanted to say in English again is that the man who played my father, may he rest in peace, Mr. Lesniak, I think he was born for the role. He played a man who was sick, and he actually looked kind of gaunt and sickly in the film. So I think he was made for the role. And he was a great guy, really great guy. Так само одна з акторок у фільмі була та, що мала одну з головних ролей, та, що там
допомагала тим танцюристам, то вона була мадярського походження. І вона мені розказувала трошки про своє походження мадярське. І це дуже, я правда, дуже мене вразило. Друга річ, вже остання, яка мене також вразила, то це був той абсолютно професійний підхід до цього проєкту зі сторони кожної особи, яка в один чи інший спосіб була причетна до здійснення цього фільму. The other thing that really struck me that I remember, it was a very serious and professional and like truly committed crew and just attitude of everybody involved. Everybody came on time from what I remember. You know, I would come home from school some days and it was just a real good effort on everybody's part. Everybody gave their all, I would say. Всі актори поводилися дуже серйозно і професійно, кожен приходив на час. Якщо треба було чекати на свою чергу, щоб зіграти свою роль у даній сцені, то ми всі терпеливо чекали, аж доки прийшла наша черга. So, like, you know, typically a movie, why does it take for months? Because you have to shoot, reshoot, and stuff. People just sit around, wait on set, and, you know, you wait for your cue until they call you, and the other times you just sit in your dressing room. So, and that's exactly what happened. Of course, it wasn't the Hollywood production, but, you know, people sat around when they didn't have to do their part, their role, and we talked and stuff, and it was just a wonderful experience. I have just the absolute fantastic memories of that whole time in my life. It was just great. So, in the end, я тільки хочу сказати, це було дійсно насправді дуже такий, я би сказав, навіть такий громадський підхід нашої громади. Ми хотіли зробити щось і зробити якусь різницю. It was a very genuine, sincere group effort. I think there was a real spirit of community. На кінець я просто хочу подякувати ще одній особі, а саме самому режисерові фільму Маркові Тарнавському за те, що він дав мені можливість зіграти роль в цьому фільмі. It was great. Він був надзвичайно професійний, так як я казав. Треба було take one, take two, take three, and that's it. You had to listen, and he did a great job. І я надзвичайно вдячний йому і завжди буду мати абсолютно найприємніші спогади про цей весь час. Я вам дуже дякую. Personally, I had a blast. Тому що я можу тільки так закінчити. Дуже дякую за увагу. Слава Ісусу Христу. Ти не дуже то хочеш, але Я можу відповісти, попрошу стати на питання. Окей, то добре. Хтось має якісь запити. Можемо то. Я хочу ще тільки дати фільм. Дуже добре. Так що прошу, ви є якісь... Я вже дуже давно цього фільму не оглядав. Я не був ним дуже задоволений. Сценарій слабий, острий. Можу вам тільки одне сказати, що фільм до тої міри знятий, як я його редагував, не вдався, що запис позакулісного голосу на narrator був зроблений пізніше, що я вернувся до Філадельфії, затягнув Іка, і ми днями записували це, що він говорить, щоб цей фільм зліпити в якийсь нормальний сюжет. Що that's filmmaking. Прошу, пані Козловська. Так, пане Марко, дуже приємно. Надзвичайний фільм, очевидно. Я як з Нью-Йорку, то я собі думаю, я ніколи не чула, що в Філадельфії такі мудрі люди. Ви ще нічого не знаєте про Філадельфію? Там не мудрий, тут геніальний люди. Але, власне, що і дуже цікаво, професор сказав, що той фільм був годину довгий, а ви мусили його втягти на півгодини. Ні, не витримали грошей. Я, до речі, ще одне хочу сказати, що Левкові Рудницькому я є до сьогодні дуже вдячний,
Бо фактично він постарався ці гроші здобути. І внаслідок це для мене і для Рональда Кутака, який був моїм партнером в Кютах. Він, до речі, не був у Філадельфії, він ще був в Лос-Анджелесі. Був не перший, але видатна нагода професійно попрацювати і створити фільм. Що я за це дуже дякую. Ще хочу докінчити, тому не гарно мені перебили. Я хотіла вас сказати, фільм каже Christmas, так? Christmas Day. Але я так виходила, що Різдво, то є тиждень, вареники, голубчика, звичаї треба було витримати. Тут дуже гарно було, що була молитва і трошки куті кожен взяв в рот. Але не було вияснено, чому той святвечір є український святвечір, а не литовський чи іншої країни. Я вам скажу, що Я можу на це відповісти. окей, дай мені ще додати, що ми дістали ще екстра 10 тисяч, щоб дати до того такий, як то на pedagogical guide туди фільм, де ті речі були згадані. Але прошу дуже. Якби в фільмі це було пояснено, то ціла аудиторія просто заснула. Це не є документальний фільм. Це є розповідь, в якій є конфлікт. Конфлікт грає головну роль на фоні. І в тім є ціла суттєва структурна проблема фільму, що треба показати всю українську громаду, танці, святвечері і тим подібно, де основний конфлікт не є про українську громаду при святій вечері, а є між сином і батьком. Що одне з другим змагається, мабуть, тому мені фільм аж так не подобається. Насправді він був син, а я був батько. Ми сварилися навіть. Там були моменти, ти може... Ні, там були конфлікти, очевидно, я пам'ятаю. Так. Також ще одна річ, я був дуже поганій ситуації, бо мій парох тоді, отець Головинський, він хотів співати тут. А ми вибрали отця Харину. Харина представлявся краще, бо він був такий дуже постійна особа. А друге, церква була чіва вимальована там. Церква, яка вже не існує сьогодні. То також є такий причинок до історії української культури у Філадельфії. Церква на Франкфурті Святого Йосафата була єдина церква на цілу нашу Філадельфію, яка була вимальована, що було. Не було ні одного краптика білого в стіні. Але Головинський мені сказав, що ви того оперованого співака берете? Я маю дуже приємний спогад Харини і також можу анекдот розповісти щодо знімання в Йосафата, що наш оператор з'явився в футболці. Ти пам'ятаєш? Так. Що там було написано? Я пам'ятаю, що cool girl, чи щось таке. Так. St. Paul. Що Мирослав, чи St. Pauli girl? Так. Диво. Що Лавунька мало не вийшов з себе. Що цей ідіот з'явився в церкві в футболці St. Pauli girl. Він з'явився на роботу. Там ще було таке, have a cool girl. Yes, have a... Так, have a nice cold girl. Так, напевно, так. Бо вона так ходила with the mugs and then the dirndl. Що я це пригадую собі, бо я з Мирославом мусив тоді його успокоювати, казати, що він тепер не може поїхати і перетягнутися. Прошу, ще хтось має? Чи той фільм є на DVD? Так. Це є дуже поганий, технічно поганий електронний варіант. Його можна на DVD, але, на жаль, значить, кращого варіанту
Я не маю, Левко не має. Значить, this is what we've got. Бо воно було в JEC записано на one-inch tape, але його... Я маю то оригінал, я маю. Чи можна купити? Так, певно що так. То є, де воно є, я не знаю, хто має тепер. Але ми зробили кілька копій в Ласал. Так що то повинно бути. Так, Ласал за то заплатив. То, власне, то було ті довгі часи, що я там працював і то вони ще далі трохи мене цінують. І тепер я хотів показати вам сьогодні, так як я казав, фільм, то дискусії. Може, та дискусія була ще більш... Цікавіша від фільму. Не то і не що так, але вона залишила народ більш такий, так би мовити... Просвітлений. Так. І дуже багато людей писали листи до станції. Дуже мало добрих. На жаль, та пані Істон, Глорія Істон, втратила в тому роботу. Я не кажу, що є через твій фільм, але вона втратила роботу і ми багато їй не могли допомогти. Так. Я бачив кілька фільмів українського виробу. То найкращий, на мою... О, це неправда. Славко Новицький зробив 10 кращих фільмів. А все одно, той фільм, та як Іко сказав перше, той фільм зробив своє. Бо я був такий Ну, здивований тоді. це було завдання, і ми якось дебільно його Уявіть собі, виконали. Канзас Сіті, навіть Джерсі Сіті, Нью-Йорку не було, то було цікаво. А я була тоді в Нью-Йорку. По школах, маєш рацію, по школах вони показували. І то в різних хай-скулах, до того не тільки католицькі, так що, чи християнські взагалі, але там багато. Кажу вам, перше, що я був заскочений, як дістав то від тих євреїв, старенький лист, що ми хочемо то бачити. Це було мені дуже цікаво. Христо. Я думаю, що взагалі той фільм відкрив більше двері, бо ми спочатку по Другій світовій імміграція з того року, що у нас було 80 тисяч, як сказав року, ми тримали ще більше в позитивній сенсі слова гетто. Але в 70-х роках ми вийшли в американське суспільство. Фільм пізніше того ABC був показаний, а після Джон Фасенда робив завдяки, тоді був комітет Мороза, тепер під Уляним головуванням. А пізніше нам відкрили двері, то Віра буде пам'ятати, на надзвичайно успішну виставку писанок і килимів в головному музеї у Філадельфії. Museum of Art ніколи не давав етнічним групам, аматорам щось мати до діла і щось своє показати. Вони нам відкрили двері. Виставка килимів, я пригадую, ми божили, до всіх знайомих ходили, хто має автентичні килими. Мало бути місяць, а її задержали, там ще пані Мазур була знавцем, писано, всіх задержали, а на Філадельфії Museum of Art виставку на додаткові 3 місяці. Так що 60-ті роки дуже багато дали форум українцям показати свою культуру. Так, і так ще, як Іко згадав, добитися тоді до такої publicity, то було щось, бо то не тільки, що ми говорили щось нашим братам-американцям, хто ми є, звідки ми роду і чиї ми діти, але також для нас то було важливо, що ми себе утверджували свою ідентичність. Go ahead. If you don't mind a question in English, what part of the bistro was the family house? It was in Logan. No, it was in Logan. On 16th Street, across from the park where they hit Snow Hill, what we call the Nutcracker. What was that hill? What was that park called? It's not Worcester, is it? No. I forgot. don't remember. Yeah, it was But it's the yeah, park right. between Ogons and I forgot what 16th it's Street called. and north of Lindley Avenue. Yeah.
It was my I know neighborhood. exactly where it was. I was married to his sister and she lived right around. Yeah, one block away. No, 2 blocks away. On 60. Yeah. Yeah, you guys lived on. We're Yeah. right across. Yes, you were just further up. You were further up from Mr. And Mr. Ginhalo was incredibly generous. Yeah, he was very nice Yeah, guy. I don't know if any of you have any idea of what it means to have somebody shoot film in your house. And even when it's not a big Hollywood production, when it's just a small crew, it takes over your house, it does damage. Electricity. Yeah, well, electricity is the least of it. It's just the major inconvenience of it. You are actually thrown out of your house because these people come and they take over. Okay. That's what filming in your house looks like. Окей, Yeah, he was ще very хтось? gracious, very nice guy. Ще хтось? Ну, такої ні. Я тільки ще одне хочу сказати, а це вже тому, що я є виконавчим директором центру. Дуже жаль, що не було українського центру тоді, коли ми знімали цей фільм. Бо він був би відіграв основну центральну роль в презентації нашої громади. Слава Богу, що ми тепер таке маємо. Але це є родинна проблема, то воно би не підходило. Бо то є родинна ситуація. Вони би були в центрі 10 разів під час фільму. Сценарій можна різно писати. То дякую вам всім за участь. І запрошую на курс. Оля,